Так, сьогодні поговоримо про Sandbox. Гра вийшла місяць тому, тепер можна спокійно подивитися на ситуацію, не намагаючись передбачити короткострокове майбутнє, бо воно достатньо зрозуміле. Важливо припустити, що ми будемо бачити через декілька років у цій, як виявилось, не дуже популярній грі. Маю намір додати як компіляцію своїх думок, так і звернутися до загального дискурсу та фактів, які випливли за останній місяць. Якщо ви були залучені до інформаційного простору навколо цієї гри, то ви в мережі могли зустрічати багато думок, які агресивно просували ідею, що після релізу Sandbox Valve разом з FacePunch майстерно обіграють гігантів ігрової індустрії в жанрі пісочниця. Але бульбашка очікувань луснула приблизно через годину після релізу, і люди почали задумуватись, що їх насправді-то надурили. По більшій частині скептичні погляди до релізу Sandbox могли собі дозволити люди, які на своєму досвіді побачили, чого вартують завищені очікування, якщо мова йдеться про Гаррі Ньюмана і FacePunch. Я мав за честь бути в таборі скептично налаштованих до цієї гри вже як 5 років. Уявляєте, 5 років пройшло. І навіть з того часу тягнуться нереалізовані обіцянки. До прикладу, чи пам'ятаєте ви, що Террі або Citizen, тобто дивний стиль ігрового персонажа, представлений у Sandbox, повинен був бути тимчасовим. А гра то, звісно, буде орієнтована на дорослу аудиторію. 5 років пройшло, а шрам у вигляді маскота сосиски, яку додають всюди, залишився. Люди без завищених очікувань були в першу чергу гравцями та активними діячами Гаррісмода, які могли почитати блог Гаррі, могли згадати, чому Гаррі не працює над Гаррісмодом. Вони бачили на свої очі результати менеджменту компанії FacePunch, коли на розробку всієї гри виділяють одного розробника. Це були люди, які декілька років тому були готові принести в жертву все заради дочасного доступу, а у розмовах з вами розповідали про свої наполеонівські плани в Sandbox. Але час йшов, вони починали бачити жорстоку реальність розробки, і у моєму оточенні, до прикладу, таких людей було під десяток, а зараз жодного. Я також не втримався, і разом з алюмською спільнотою за декілька днів до світового релізу ми написали прогноз про долю Sandbox, бо дивитися на роздуми фанатів гри без жодної відповіді було важко. Там ми спрогнозували неможливість конкуренції з Роблоксом, неможливість конкуренції з іншими гігантами ігрової індустрії у межах жанру пісочниця, безсумнівну перемогу над старими конкурентами Гаррісмода, бо це занадто очевидно. Більше ніж 25% негативних рецензій у Steam було передбачено, що FacePunch будуть виправдовуватись, що виправлять гру в наступних оновленнях. Те, що гра буде мати фінансовий успіх, бо дуже важко його не отримати при ціні в $20 та з мікротранзакціями, що гра не зможе набрати більше ніж 75 тисяч одночасних гравців за перший місяць, і що онлайн в грі в межах місяця повинен упасти нижче рівня Гаррісмода. Дивовижно, що у реальності Sandbox ніколи не мав більше онлайна, ніж Гаррісмод. З цього ж прогнозу декілька речей ще стоять під питанням, бо там інша часова перспектива, але точно ми, схоже, помилилися у тому, що в Гаррісмоді парадоксально зросте онлайн більше ніж на 10%. Зараз ми не маємо точних цифр, але, схоже, там десь 6%. Але до чого тут ці всі прогнози, якщо ми все бачимо на свої очі? Навіть місяць не пройшов після релізу, а онлайн Sandbox падає нижче 1000, що є нижче, ніж Гаррісмод в залежності від часу на годиннику в 11 або 36 разів. Лише 46% відгуків в Стімі є позитивними. Стан гри на релізі відверто був незадовільний. А зараз над грою активно працюють і випускають оновлення щотижня, але у мене немає упевненості, що це врятує ситуацію з популярністю. Закономірне питання, що можна було б поставити до організації релізу, якщо ви таку велику кількість проблем вирішили за місяць, то чому би не перенести реліз гри на місяць? Ретроспективно поглядаючи на ситуацію, можна було припустити, які проблеми гра має, бо до гри на дочасному доступі були допущені маси гравців із зрозумілими претензіями. FacePunch частково прикладає у своїх постах провину у провалі гри на спільноту, яка зловживає генеративним штучним інтелектом. Прочитавши багато дописів, я вважаю за потрібне наголосити, що проблема зі штучним інтелектом відчасти є перебільшеною, і відчуття, що FacePunch просто намагалися демонізувати цю проблему, аби до їхньої роботи було менше запитань. Загалом в публічному полі Гаррі Ньюман виступав послідовним критиком генеративного штучного інтелекту навіть до релізу. Ще у березні він ходив на інтерв'ю до PC Gamer і видав таку цікаву цитату, з якою важко не погодитись. Цитую. «Мої думки щодо штучного інтелекту у програмуванні, по суті, такі ж, як і щодо порнографії. Тож, наприклад, якщо ви переглядаєте забагато порнографії, ви втрачаєте здатність кінчати, використовуючи свою уяву». Кінець цитати.
Мало хто про це говорить, це у публічне поле майже не виходить, але при розробці сандбокса був використаний генеративний штучний інтелект, попри те, що на сторінці Steam зазначено протилежне. Цей факт можна дослідити перевіркою хешу комітів на гітхабі проєкту, в якій люб'язно дописав себе Шиї від Microsoft Copilot. На релізі Sandbox отримав додаткову критику зі сторони російської спільноти і більше відсотка від загальних негативних відгуків, бо, як виявилось, їхня влада активно блокує Cloudflare, який допомагав захищатися від DDoS-атак на сервери. Багато запитань у спільноти виникло у зв'язку з визначенням, чим повинна бути гра. Спочатку Гаррі Ньюман казав, що це взагалі не Garry's Mod. Потім FacePunch у всьому маркетингу оформлювали Sandbox як духовний наслідник Garry's Mod. Потім Гаррі каже, що це Garry's Mod, який би FacePunch зробили в сучасності. Але там же пише, що це не конкурент Garry's Mod і Роблокса. При цьому гра виходить схожою на Roblox, і через назву духовного наслідника на Sandbox виявилось 35% негативних відгуків, бо люди думали, що це Garry's Mod. Навіть якщо це альтернатива Unity чи іншим рушіям для інді-ігор, то виникає запитання, чому розробники повинні відмовлятися від більшої свободи, представленої в інших рушіях, і переходити на обмежений SOS 2, представлений у Sandbox, в якій грає менше 1000 людей. У дискурсі навколо цієї теми використовують особливість Sandbox, що завдяки ньому у майбутньому можна буде випускати гру як окремий продукт у Steam. Я не бачу в цьому особливого сенсу, оскільки вже протягом років після скасування системи Greenlight будь-хто здатен отримати сторінку в крамниці Steam, зробивши гру на RPG-мейкері з одним рівнем та заплативши $100 за допуск. Найкомплексніший дискурс навколо Sandbox після релізу переріс у просте питання: що буде через декілька років? Sandbox, безсумнівно, в довгій часовій перспективі здатний стати чимось кращим. Гра може стати якісною платформою для створення ігор, на цій платформі можуть виходити якісні ігри, але шлях з урахуванням провалу на старті виглядає настільки важким, що набагато легше прийти до висновку, що нічого кардинально не зміниться. Зі сторони компанії-розробника немає правильних рішень, окрім як радикальних. До прикладу, зробити гру безкоштовною, але ми точно цього не побачимо у найближчому часі. Неможливо зараз поділяти думки щодо того, що гра має великий потенціал. У Sandbox є потенціал мати потенціал, але кінцевий потенціал не буде автоматично означати успіх. Ця позиція створює заочну дискусію між мною та великою кількістю людей, які вважають, що найкраще в цій гри ще попереду. Ну, попереду точно буде краще, бо гірше, ніж зараз, бути не може. Поки що, найкраща систематизована думка, яка відстоює цю ідею, була представлена у відео Голдека. З нею я не згоден. Тітановський, це чувак, який на російськомовному ютубі холіварить за Sandbox, на мій подив перед релізом вгадав провальний старт, але все одно вірить, що з роками нас чекає вбивця половини ігрової індустрії. Ще хотілося б відповісти автору з нікнеймом на ютубі Iridium, але у мене відчуття, що тут відповідь чуваку на зарплаті. Час іде. Люди уходять з гри, гравці зменшують онлайн, розробники перестають розробляти. Немає людей – немає потенціалу. Коли FacePunch зроблять з Sandbox конкурентоспроможну гру, не факт, що вона буде успішною, бо аудиторія вже пішла і зробила все, що треба на рушії Godot або Unity. Ідея про те, що Гаррі Ньюман був неправильною людиною у правильному місці, відігралася повноцінно. І тепер люди дійсно вважають, що Garry's Mod був успішний не тому, що Гаррі Ньюман геніальний розробник, а тому, що це просто пісочниця на сурсі. Хтось би інший відповідально підійшов до цього питання, умовно JB, який розробляв JB Mod, не почав би агресивно грати в Warcraft, а займався б своїм модом, то він би і забрав собі всю славу. Як же тут теж не сказати, що Valve взагалі-то на сьогодні теж сильно переоцінені. Я не уявляю, з чого пішла сильна любов до цієї компанії-розробника у 10-20-х роках, бо останні років так 16 вони зробили з хороших ігор лише Half-Life Alyx і паралельно споганили сюжет. Талановитих розробників, які працювали в них в нульових, давно позвільняли. Комунікація зі спільнотою у них погана, ігри вони майже не роблять, а ті, що встигли зробити, роблять гірше. Лише подивіться, як заживо гниє Team Fortress 2. Подивіться на гравців другого Counter-Strike, які ненавидять гру, на яку витрачають тисячі годин, а потім зі своїм стокгольмським синдромом вони розповідають, який хороший був Counter-Strike Global Offensive, в якому забули поставити пробіл після двокрапки в назві. Але про Valve це окрема розмова. Ми переживали у прогнозі за дуже сильний аргумент на користь успіху Sandbox під назвою «схавають». Але аудиторія в нашому випадку показала себе з раціональної сторони і чесно розкритикувала реліз гри, який на це заслуговував. Я, попри свою критику Гаррі Ньюмана, бажаю йому та всій команді FacePunch робити хороші справи і успіху у подальших розробках. Але для цього потрібно слухати активну аудиторію, а не людей, які підлизуються до вас у Твіттері.
Ну і звісно, ідіть дайте більше розробників Гаррісмуду. Там досі є незавершені справи. Коло апарату звукозапису був Ерік Максимець. Гарного вам дня! video, I think I'll have you convinced of that too. The reason San No, you did not.